ні одна людина в світі не повинна сумніватися того, що потрібно закрити небо. Інакшого тут вже справа не про політику, вона Третя світова війна вже почалася. Це було одноголосся. Одноголосся всіх людей на планеті, що так ми повинні зараз захистити людину. Одну людину або все людство. Воно зараз одинаково звучить. Ті музиканти, артисти, знайомі, які приїхали, вони зразу з першого ж дня просто своїми ногами прийшли і сказали, ми хочемо працювати. І ми будемо грати, бо це все, що нам залишилось допомагати. Помагати, волонтерити і грати. Поки ми не на передовій, то це є наша робота. І ніякими цими погрозами і навіть страшною надсучасною зброєю люди не поламались, вони не зламаються, вони залишаться людьми. Навіть того більше цього, вони просто розкриваються всі. Сьогодні акція «Закрите небо», бо ми всі прагнемо миру в Україні. І я буду виконувати три твори – гімн України, «Мелодію Скорику» та ще один гімн «Зродились ми великої години». Акція, яка потребує миру в Україні. Зараз звучить сирена, тривога кожен день. Переживання, а це те, що ми можемо вкласти в наш вклад в спільну справу українську. Творчість допомагає. І навіть в часи Другої світової війни були створені бригади, які працювали на фронті. В блокадному Ленінграді навіть я чула. Хочемо підтримати нашу державу, наше керівництво, нашого президента і також закликати Європу, НАТО, закрити небо над Україною, щоб це не дозволяло помирати мирним людям. У нас сьогодні з'єднані хори, з'єднані оркестри всіх колективів філармонії. Також до нас долучилися артисти і учасники хорів київських і міст України. Ми сьогодні приймали участь в такій акції, де майже всі колективи, так сказати, наші філармонії на підтримку цього, просто щоб закрили небо над Україною. Дай Бог, щоб це вийшло, бо тоді ми спасуться багато людських життів. Я останній раз грав, майже 30 років назад грав в симфонічному оркестрі, мені просто, знаєте, такі емоції переповнювали серце.